Зранку 10 червня президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського з подробицями бойової ситуації на всіх ділянках фронту. Сумщина. Наші сили повністю контролюють ситуацію. Продовжується активність російських диверсійних груп. Їх знищують і будуть знищувати. Що стосується села Рижівка, окупант спробував реалізувати там операцію пропагандистського характеру. Станом на ранок російський прапор у селі знищено, присутності окупанта немає, написав президент Володимир Зеленський. Варто нагадати, що напередодні голова Чечні Рамзан Кадиров заявив, що бійці з формування «Ахмат» нібито окупували село поблизу кордону з російською Курською областю. За інформацією, яку глава держави отримав від головнокомандувача Збройних сил України, на Харківщині тривають наші контрударні дії, і ми бачимо, які кроки планує ворог та яку передислокацію проводить. Найбільш важка ситуація на Донеччині. Там сили оборони України роблять усе для стабілізації та захисту позицій. На південних напрямках ситуація загалом без змін. Дякую всім нашим солдатам, сержантам і молодшим офіцерам, які зараз у боях та на бойових постах і повністю реалізують наше завдання в цій війні. Цей тиждень надзвичайно важливий для українських міжнародних позицій. Дипломатія, щоб досягти необхідних результатів, завжди повинна спиратися на ефективну силу. Саме тому зараз маємо вистояти проти будь-яких російських ударів та провокацій на фронті і у прикордоні. І маємо завдати окупанту саме таких втрат, які наближають нашу українську перемогу на всіх рівнях, написав президент Володимир Зеленський після доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Додамо, що за минулий тиждень Сили оборони України знищили 8620 окупантів, що умовно дорівнює 17 батальйонам, 100 танків, 142 бойові броньовані машини, 364 артилерійські установки. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський відвідав найбільш гарячі точки фронту і розповів про ситуацію. Противник продовжує ведення активних наступальних дій різної інтенсивності фактично по всьому фронту. Основні зусилля зосереджуючи на Покровському та Курахівському напрямках. Тут ворог зосередив найбільшу кількість своїх штурмових підрозділів зі складу 8 ударних бригад. Жорсткі бої на цих напрямках тривають вже декілька місяців, і впродовж цього часу наші воїни мужньо стримують рух ворога вперед, повідомив головнокомандувач ЗСУ. Згідно наявної інформації, продовжуються бої в районах Часового Яру, Кліщівки, Калинівки. Противник намагається захопити ці населені пункти для розширення географії свого просування в напрямку Краматорська та Слов'янська. Безуспішно ворог штурмує Белогорівку, яку головнокомандувач назвав красномовним прикладом стійкості українського війська на Луганщині. Також противник рветься до Сіверська з двох напрямків, але кожного разу відкочується назад, залишаючи трупи своїх солдатів. На Харківському напрямку ворог веде безуспішні дії, намагаючись просунутися вперед в глибину наших бойових порядків та створити так званий пояс безпеки. У Вовчанську противник загруз, незважаючи на залучені сили та засоби, які постійно поповнює за рахунок підрозділів з інших напрямків. На Запорізькому напрямку агресор здійснює наступальні дії в районах Старомайорського та Роботиного, але фактично без успіху. В районі села Кринки бої продовжувались за утримання плацдарму та контролю островів без суттєвих змін в стані та положенні сторін. В цих умовах для нас дуже важливе утримання займаних рубежів та позицій, недопущення прориву оборони, максимальне знищення живої сили та техніки ворога. Нам необхідно добитися переваги над противником, зменшити втрати, а головне – змінити оборонну та наступальну психологію, що буде важливим кроком на шляху до нашої перемоги. Для цього ми зосереджуємо зусилля на підвищенні якості проведення занять з підрозділами, які проходять бойове злагодження, в ході яких відпрацьовуються питання боротьби з дронами противника та захист від них, пересування на полі бою, користування засобами РЕБ, евакуація поранених та багато інших питань, які актуальні в умовах сучасного бою, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Допомога від Сполучених Штатів дала змогу Збройним силам України сповільнити наступальні дії військ РФ в Харківській області, а також забезпечила утримання лінії оборони. Про це заявив речник Міністерства оборони США генерал Патрік Райдер. Росіяни дійсно сповільнилися, сказав генерал Райдер, додавши, що допомога, яка надходить ЗСУ зі Сполучених Штатів, дає реальні результати, і українські війська можуть надалі утримувати лінію оборони. Ми усвідомлюємо, що ще потрібно зробити багато, аби забезпечити українців украй необхідною допомогою, і ми продовжимо докладати зусиль, запевнив речник Міністерства оборони США.
Українські військові вперше в історії уразили російську цифрову радіорелейну станцію Р-416ГМ. Про це повідомили у силах спеціальних операцій Збройних сил України. По ворожій цілі наші оператори завдали вогневого ураження однією з новітніх розробок, яка поступила на озброєння ССО. У результаті влучної роботи станцію Р-416ГМ уражено. Відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії терористів, йдеться в повідомленні Сил спеціальних операцій. Цей комплекс стоїть на озброєнні у армії противника з 2018 року. Пересувна станція розроблена для підвищення ефективності роботи підрозділів радіорелейного зв'язку в польових умовах. Вони розгортаються для забезпечення зв'язку штабів високого рівня, бригади, дивізії та вище. Особливістю комплексу є достатньо висока швидкість передачі даних. Робоча становить 34 мегабіта на секунду, максимальна – більше 300 мегабіт на секунду. Комплекс також завадозахищений і завдяки вузьконаправленому сигналу, який передає, виявити станції доволі важко. Збройні сили України в черговий раз підтвердили, здавалось би, очевидне правило. Наявність необхідної кількості зброї веде до покращення ситуації на полі бою. Ще одна змінна в цьому рівнянні – дозвіл на застосування зброї по військовим об'єктам на території противника. Ці обставини, помножені на майстерність українських воїнів, та загальне бажання звільнити Україну від російської присутності в підсумку і мають призвести до нашої перемоги над РФ. На полях саміту Великої Сімки Україна підписала безпекові угоди зі Сполученими Штатами Америки та Японією. Як і попередні безпекові договори, ці будуть діяти найближчі 10 років. В той же час договір з кожною країною має свої особливості. Так, документ, підписаний з Японією, передбачає, що Токіо не надсилатиме летальну зброю, але готова допомагати розвідданими, проводити розмінування, лікувати українських військових. У свою чергу, договір із США передбачає підтримку з боку Вашингтону всього спектру поточних оборонних потреб України зараз і в довгостроковій перспективі, заявив президент США Джозеф Байден. Будь-який тривалий мир для України має бути підкріплений її здатністю захищати себе зараз і стримувати агресію в майбутньому. США допоможе забезпечити здатність України робити і те, і друге, не шляхом відправки американських військ воювати в Україну, але наданням зброї і боєприпасів, розширенням обміну розвідданих, продовженням підготовки хоробрих українських вояків на військових базах Європи і США, посиленням взаємодії між нашими збройними силами у відповідності до стандартів НАТО, інвестиціями у військово-промислову базу для забезпечення можливості України власною зброєю, розбудовою співпраці з партнерами України збройних сил міцних, стійких і витривалих. З підписанням угоди Сполучені Штати та Україна працюватимуть разом, щоб прискорити нашу євроатлантичну інтеграцію, зокрема шляхом здійснення Україною реформ демократичних, економічних та безпекових інститутів відповідно до її цілей – вступу до Європейського Союзу та програми реформ НАТО. Угода також передбачає суттєве посилення Збройних сил України, заявив президент України Володимир Зеленський. Угода також має гарні положення щодо озброєння для нашої оборони. Дуже конкретно по системах Петріот, дуже конкретно по постачанні бойових ескадрилей Україні. І це, я не помилився, в множині ескадрили, які включають, але не обмежуються F-16. Ми працювали довгий час задля цього. Угода також дуже конкретна щодо поставок необхідного озброєння, спільного виробництва та посилення оборонної промисловості наших держав шляхом нашої співпраці. Ще однією важливою новиною саміту Великої Сімки стало рішення лідерів країн про виділення 50 мільярдів доларів для України шляхом використання заморожених російських активів. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережі X. G7 домовилась надати Україні кредити на суму близько 50 мільярдів доларів до кінця року. Ми використаємо прибутки від суверенних активів Росії для їх погашення, написала вона. Міністр оборони України Рустем Умєров та міністр оборони США Ллойд Остін провели зустріч у Брюсселі перед початком засідання контактної групи з питань допомоги Україні «Рамштайн». Сьогодні я зустрівся з Рустемом Умєровим у Брюсселі та отримав останню інформацію про ситуацію на полі бою в Україні, написав глава Пентагону у соціальній мережі X. Він наголосив, що США і надалі рішуче налаштовані задовольнити нагальні потреби України, включно з наданням більшої кількості систем протиповітряної оборони, зброї та боєприпасів. Вже
під час засідання Рамштайну стало відомо, що до контактної групи з питань оборони України приєдналася Аргентина. Я радий вітати Аргентину як нового члена контактної групи. Ставки у цій війні високі. Ніхто з нас не хоче жити у світі, де Путін переважає. Тому у нас попереду багато роботи, і я впевнений, що ця коаліція продовжить відповідати на виклики, цитує Ллойда Остіна інформагентство Армія Інформ. Додамо, що на цьому вже 23-му засіданні формату Рамштайн головною темою має стати посилення української ППО. Міністр оборони України Рустем Умєров розповів про підсумки засідань контактної групи з питань допомоги України у форматі «Рамштайн» та Ради Україна-НАТО. Як повідомляє Армія Інформ, за словами міністра, обговорювалося три ключові питання. Першим і головним питанням на обох зустрічах була потреба України у системах протиповітряної оборони. Детально розповів, як Росія знищила нашу енергетичну інфраструктуру і продовжує терор нашого цивільного населення КАБами, та закликав партнерів надати більше ракет до систем ППО, розповів міністр оборони на прес-конференції. Друге питання – оснащення українських бойових бригад. Міністр подякував Франції за готовність повністю підготувати одну бригаду та закликав інші країни також розглянути таку можливість. Третім питанням було залучення інвестицій в оборонно-промисловий комплекс. Закликав партнерів фінансувати виробництво саме всередині України. У нас є спроможності та можливості, була потрібна підтримка і партнерство, заявив Рустем Умєров. Він також додав, що на засіданні Ради Україна-НАТО країни Альянсу заявили, що готові схвалити потужний пакет підтримки для України на саміті НАТО, який відбудеться в липні у Вашингтоні. Під час саміту НАТО, який має відбутися з 9 по 11 липня у Вашингтоні, лідери країн Альянсу посилять координуючу роль НАТО у наданні військової допомоги Україні і візьмуть на себе довгострокові фінансові зобов'язання у цьому контексті. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Основним завданням Альянсу, за його словами, є забезпечення першочергових потреб України у самозахисті та у розбудові сил оборони, які будуть взаємосумісними із силами НАТО та наблизять Україну до повноправного членства в Альянсі. Я також очікую, що союзники зроблять важливе оголошення у період до саміту та на самому саміті щодо поставок більшого обсягу військового обладнання, протиповітряних систем, артилерії, ракет, які терміново необхідні, щоб Україна перемогла як суверенна незалежна держава. Без цього не буде взагалі будь-якого обговорення питання щодо членства. Нам треба забезпечити, щоб Україна перемогла. Це абсолютний мінімум для того, щоб Україна могла стати членом Альянсу, зауважив генсек НАТО. Допомагаючи Україні, країни Альянсу також намагаються протистояти Росії невійськовим шляхом. 13 та 14 червня у Брюсселі відбувається зустріч міністрів оборони НАТО, де, зокрема, вони обговорять збільшення інтенсивності дій Росії проти країн-союзниць, включаючи акти саботажу, насильства, кібернетичні атаки та дезінформаційні впливи. Союзники здійснюють рішучі кроки, включаючи проведення арештів та застосування правових процедур. Колективно ми нарощуємо рівень захисту критичної інфраструктури, а також обмін інформацією та даними розвідки. Російські дії не зупинять нас у підтримці України, наголосив Єнс Столтенберг. Дипломатичні зусилля по встановленню миру мають бути підкріплені активними діями на полі бою, єдністю союзників та стабільними постачаннями необхідної зброї. Добрим словом і далекобійною зброєю можна досягти більше, ніж просто добрим словом. Росія має не зрозуміти, але змиритися з тим, що розв'язана нею війна не передбачає перемоги в ній. Кожна дія окупанта, направлена на посилення конфронтації, отримує адекватну відповідь і не тільки на полі бою. У РФ постійно зменшується поле для маневру і збільшується характер втрат. Фінансові санкції, введені цього тижня проти московської біржі, призвели до ускладнень з валютними розрахунками. Розрив договорів на постачання газу з компанією «Юніпер» до зменшення надходження до бюджету і штрафу у 13 мільярдів доларів. І так буде і відбувається в кожній сфері життя росіян. Жити їм стає гірше, жити стає сумніше. Десятого червня міністр оборони України Рустем Умєров підписав наказ про призначення полковника Вадима Сухаревського командувачем сил безпілотних систем Збройних сил України. Наступного дня полковник Сухаревський презентував сили безпілотних систем. Як розповів командувач, це перший в світі рід військ, що використовує в своїй бойовій роботі повітряні, морські, надводні і підводні, наземні безпілотні та роботизовані системи. На нас сьогодні зосереджені всі погляди світу, так, тому що ми зробили той крок, на який не наважилась
досі жодна армія світу. Так, ми на практиці показали, що ми прийшли, скажімо так, до аналогу повітряних сил. Тобто, якщо до цього стратегія НАТО полягала в тому, щоб взлетіло сотні літаків і забомбило всю територію, а потім пішла піхота, так, якби, так, ми розуміємо, що це не про нас. У нас немає стільки коштів, у нас немає НАТО поки що. Так, але ми розраховуємо, що воно буде в майбутньому. А тепер уявіть, коли замість F-16 злітають просто тисячі безпілотних літальних апаратів, створюють вільну зону, так якби, а за ними ще йдуть F-16. За словами командувача сил безпілотних систем ЗСУ, підрозділи безпілотних літальних апаратів Збройних сил, які вже створені і перебувають на фронті, залишаться у підпорядкуванні своїх бригад. Ми в жодному разі не будемо забирати підрозділи з бригад, які сьогодні перебувають на фронті, бо це деструктив. Нами продумана тісна взаємодія командування з існуючими підрозділами для того, щоб їх підтримувати, посилювати та нарощувати їхні спроможності, зокрема, за допомогою частин безпосереднього підпорядкування командуванню, сказав полковник Вадим Сухаревський. За його словами, на сили безпілотних систем покладено задачі із забезпечення підрозділів дронами, їх технічною підтримкою, рекрутинг та підготовку спеціалістів, а також планування військових операцій із залученням безпілотних систем. Крім того, сили безпілотних систем займатимуться взаємодією з виробниками таких систем. За словами командувача, новий рід військ зосередиться на співпраці з виробниками вітчизняних дронів. Щоб убезпечити винищувачі F-16 від російських ударів, деякі літаки, які партнери передадуть Україні, будуть розміщені на іноземних авіабазах. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ, бригадний генерал Сергій Голубцов. Є певна кількість літаків, які будуть зберігатися в безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків, для під час проведення регламентних робіт, тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які в нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні. В інтерв'ю він також заявив, що за кілька тижнів у Збройних силах України почнуться випробування вітчизняних керованих авіабомб. У нас зараз ідуть також роботи по переобладнанню і створенню своїх коригованих авіабомб на базі звичайних вільнопадаючих. Там є конструктивні деякі нюанси, треба підібрати крило, треба підібрати GPS-модуль, а також модуль управління. Ці роботи проводяться і десь найближчим, через декілька тижнів ми маємо розпочати вже перші випробування перших партій таких бомб вже українських. Поки ж, за словами бригадного генерала Сергія Голубцова, повітряні сили активно використовують каби західного виробництва. Аргентина планує передати Україні палубні штурмовики «Супер Етендар», які здатні нести протикорабельні ракети, повідомляє аргентинська преса. Передачу штурмовиків погодив президент Аргентини Хавєр Мілей, а відповідний план передачі розробили аргентинське міністерство оборони та закордонних справ. Україні планується передати 5 літаків. Свого часу Аргентина викупила їх у Франції, але не змогла поставити на озброєння до власних повітряних сил. Справа в тому, що на них встановлені британські катапультні крісла, на які потрібні додаткові запасні частини – пірапатрони, щоб пілот у разі нештатної ситуації міг покинути літак. Але на ці комплектуючі Великобританія наклала ембарго. Як відомо, між цими країнами напружені відносини через приналежність Фолклендських островів. Буенос-Айрес і Лондон вважають їх своїми територіями і 42 роки тому через це навіть вступили у військовий конфлікт. У разі передачі цих літаків Україні Британія забезпечила б катапультні крісла усіма необхідними запасними частинами. Окрім цього, Франція може передати протикорабельні ракети «Екзосет», які використовуються літаком. Ці ракети здатні уражати цілі на дальності до 80 кілометрів та здійснювати політ на мінімальній висоті – у 3 метри над рівнем моря. Україна зробила історичний крок у світовій військовій справі – запустила сили безпілотних систем. Жодна армія до цього не виокремлювала безпілотників в окремий рід військ. Розвиток ситуації на полі бою під час майбутніх війн, які, сподіваємось, все ж таки не відбудуться, будуть розвиватися за сценарієм, про який розповів командувач сил безпілотних систем Збройних сил України полковник Вадим Сухаревський. Першими вступають в бій БПЛА, і тільки потім – авіація, важка бронетехніка та піхота.
До речі, про авіацію. Пані міністр оборони Нідерландів Кайса Олонгрен заявила вітчизняним медіа, що перші винищувачі F-16 будуть доставлені в Україну у найближчі 2 місяці. І відтоді, сказала вона, їх постачання буде поставлене на потік. А наслідком стане поступове збільшення переваги України над Росією в повітрі. У ніч на 12 червня окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні БПЛА. Усього 30 засобів повітряного нападу, повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук. Як повідомили, в генеральному штабі противникам були застосовані різні типи повітряної зброї. Російські терористи завдали комбінованого ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши ракети повітряного наземного базування, а також ударні безпілотники. Усього російські терористи цієї ночі застосували 30 засобів повітряного нападу. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Запоріжській, Полтавській, Харківській та Вінницькій областях. Найбільше повітряних цілей противник направив по Києву. Деталі відбиття повітряної атаки в столиці розповів речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов. Сьогодні ворог вночі завдав чергового ракетного дронового удару по столиці. За словами начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, удар був комбінований із застосуванням різного типу озброєння. За інформацією повітряних сил, вони вже опублікували цю інформацію, 4 крилатих ракети було запущено Х-101 і Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, район Кусків, Саратовська область. Ракети заходили на Київ з південного напрямку у 2 хвилі. Крім того, одночасно було застосовано аеробалістична ракета «Кінжал» із повітряного простору Тамбовської області. І до цього ще ворог запустив ударні БПЛА типу «Шахет», район Пустків, Приморська, Ахтарськ, Ейськ. Ну і відповідно, але завдяки роботі силами засобом протиповітряної оборони всі цілі були збиті ще у передмісті столиці. Відповідно, знову маємо завдячувати професіоналізму воїнів ППО, їхня відмінна робота, вкотре зберегла життя киян. За даними, які є зараз, столиці без постраждалих і руйнувань. В той же час, в результаті падіння уламків зафіксовано пошкодження низки об'єктів в 2 районах Київської області. Зокрема, в одному з них сталася пожежа на промисловому об'єкті. До відбиття повітряного нападу противника було залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України. Загалом, з 30 повітряних засобів нападу, які були випущені по Україні, знищено 29. Протягом наступних тижнів та місяців Німеччина значно посилить систему протиповітряної оборони України. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц на конференції з відновлення України у Берліні. Найнагальніша потреба української армії зараз – це боєприпаси, зброя, особливо ППО. Тому протягом наступних тижнів та місяців ми поставимо в Україну 3-ю систему ППО «Патріот», установки «Айріс-Ті», «Гепарди», ракети та боєприпаси. Flugkörper und Artilleriemunition, alles. Боєприпаси, ракети, все це в наступні місяці і тижні поїде в Україну. Хочу звернутися до всіх присутніх і попросити вас, підтримайте нашу ініціативу збільшення спроможності українського ППО всім, чим можете. Як відомо, спочатку широкомасштабного вторгнення РФ Німеччина надала Україні 30 мільярдів євро військової допомоги. Берлін також очолив ініціативу з пошуку засобів протиповітряної оборони для України по всьому світу. Додамо, що деякі держави, зокрема США та Румунія, розглядають можливість надання Україні по одній батареї «Петріот», а Італія має намір надіслати в цьому місяці систему «Семпті». Російські військові перекинули новітні системи протиповітряної оборони С-500 «Прометей» на окупований Кримський півострів для прикриття важливих об'єктів. Про це повідомив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України генерал-лейтенант Кирило Буданов. Посилюється система протиповітряної оборони, це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування буде, ну, вони вже з'явились там.
Перший та єдиний зенітний комплекс цього типу передали на озброєння російської армії в жовтні 2021 року. Тоді він заступив на бойове чергування, прикриваючи Москву та область. Різниця з попередніми моделями полягає в тому, що в ЗРК С-500 розділені задачі протиповітряної та протиракетної оборони, що передбачає окремі власні командні пункти, радари, пускові установки та боєкомплект. Протиповітряна компонента комплексу продовжує використовувати зенітні ракети від ЗРК С-400. Водночас протиракетна частина С-500, згідно технічних параметрів, розрахована на перехоплення балістичних ракет. Нібито зенітні протиракети комплексу «Прометей» можуть перехоплювати об'єкти на відстані до 600 кілометрів та на висоті до 200 кілометрів. Тим часом Україна послідовно знищує протиповітряний щит РФ. На цьому акцентували увагу аналітики Американського інституту вивчення війни. Вони вважають, що ЗСУ намагаються активно послабити російську протиповітряну оборону до того, як Україна отримає винищувачі F-16, щоб створити умови для майбутнього використання пілотованих літаків ближче до лінії фронту. Варто нагадати, що 12 червня Генштаб Збройних сил України повідомив, що нами уражені системи ППО противника в тимчасово окупованому Криму. Цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітному ракетному дивізіону С-300 неподалік Бельбека, а також двох зенітних ракетних дивізіонах С-400 поблизу Бельбека та Севастополя. Зокрема, за результатами ураження знищено два радари комплексів С-300 та С-400. Окрім цього, зафіксована подальша детонація боєкомплектів у всіх трьох районах розміщення зенітних ракетних дивізіонів РФ, повідомили в Генеральному штабі. Німеччина передає Україні третю систему протиповітряної оборони «Петріот». Якщо вірити «Нью-Йорк Таймс», президент США Джо Байден прийняв рішення відправити в Україну другий комплекс «Петріот». Домовленості про поставки цих зенітно-ракетних комплексів йдуть складно. Та ж Німеччина заявила, що вона віддала нам вже чверть цих ЗРК і більше надати не зможе. Але важливим є результат. Системи їдуть до України. Ворог також не сидить, склавши руки, перекидаючи елементи експериментальної С-500 до тимчасово окупованого Криму. Іде гонка уражень. І програти в ній ми із союзниками не маємо права. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ в Україну до експлуатації у Збройних силах України допущено понад 110 зразків автомобільної техніки українського та іноземного виробництва. Зокрема, 60 з них були прийняті на озброєння протягом останніх 5 місяців, повідомляє Міністерство оборони України. Лінійка категорії транспортних засобів є досить розлогою та включає броньовані автомобілі, позашляховики, вантажівки, мотоцикли та спеціальну автотехніку. Автопарк ЗСУ нині має техніку виробництва понад 20 країн світу, серед них США, Німеччина, Швеція, Великобританія, Італія та інші. Офіційно допущено до експлуатації популярні у військах моделі позашляховиків виробництва японських та європейських автовиробників, а також найбільший у світі американський тягач-транспортер для перевезення по бездоїжджю танків, самохідних артилерійських установок та іншої важкої бронетехніки, зазначили в Міноборони. Окрім броньованої та важкої техніки, українські військові отримали квадроцикли, цикли, гексацикли та баги. Понад третина зі 110 кодифікованих зразків автомобільної техніки української розробки та виробництва. Серед них спецавтомобілі, броньовані автомобілі, звичайні вантажівки, всюдиходи та електромотоцикли вітчизняного виробництва. В Україні запрацював спільний виробничий майданчик «Укроборонпрому» і «Рейнметал». Перший спільний цех з ремонту і виробництва бронетехніки. Це пришвидшить відновлення бойових машин і повернення їх на передову, а згодом дозволить виробляти нову техніку для Сил безпеки та оборони України силами українських зброярів. Відкриття першого спільного сервісного центру з «Рейнметал» в Україні є надзвичайно важливим для зміцнення нашого оборонного потенціалу. Це дасть нам змогу забезпечити швидкий ремонт і обслуговування німецької техніки безпосередньо на території України, що значно підвищить ефективність наших Збройних сил, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Раніше «Рейнметал» заявляв, що в Україні будуть вироблятися бронетранспортери «Фукс», бойові машини піхоти «Лінкс» та бойові танки «Пантера». Як зазначив генеральний директор «Рейнметал» АГ Армін Папергер, коли справа доходить до постачання запасних частин, головним пріоритетом є забезпечення максимальної доступності та швидке поповнення запасів. Для досягнення цієї мети ми використовуємо наявні канали оригінальних виробників, обробляємо матеріал самостійно
та з партнерами. Ми також відновлюємо оригінальні ланцюжки постачання у виробництво в Україні, зазначив він. Перший БМП Lynx буде вироблено в Україні спільно з провідним німецьким виробником зброї Rheinmetall до кінця року. Про це «Укрінформу» заявив міністр з питань стратегічної галузі промисловості України Олександр Камишин. Маючи підтримку з боку світових виробників зброї, ми все ж таки маємо велику увагу приділяти власним зброярам. Їх технології та напрацювання – це те, що залишиться з нами назавжди. Ми маємо пройти шлях від країни, яка отримує зброю від партнерів, до такої, що сама повинна цю зброю надавати, а ще краще – продавати. У нас має з'явитися якомога більше закритих циклів виробництва. Наприклад, чому б нам не розробити власний автомат? Маючи розвинуту систему озброєння, ми будемо захищені від нештатних ситуацій в майбутньому, не будемо витрачати час на пошук необхідної зброї та вмовляння партнерів. Бо ціна відсутності розвинутого вітчизняного ВПК не гроші, а втрачені життя. Рада безпеки ООН підтримала план США щодо припинення вогню між Ізраїлем та сектором Гази. За резолюцію проголосували 14 з 15 членів Ради безпеки, включаючи США та Китай. Росія утрималася. У резолюції зазначається, що Ізраїль прийняв пропозицію про припинення вогню і міститься заклик до Хамасу також погодитись на неї. Як відомо, мирний план США складається з трьох етапів, які мають завершитися масштабним планом реконструкції Гази, яка була значною мірою зруйнована під час конфлікту. Перший етап передбачає обмін заручниками та ув'язненими, а також короткострокове припинення вогню. На другому етапі має відбутися остаточне припинення бойових дій, а також повне виведення ізраїльських військ з Гази. Третій етап зосереджений на довгостроковій перспективі анклаву і має покласти початок багаторічному плану відновлення Гази. В той же час варто нагадати, що прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху публічно розкритикував окремі положення резолюції і неодноразово заявляв, що планує продовжувати вести бойові дії, доки Хамас не буде знищений. Представник Хамасу Самі Абу Зухрі заявив, що бойовики прийняли резолюцію ООН про припинення вогню і готові до переговорів щодо конкретних деталей. За його словами, для остаточного виконання мирного плану потрібна формула, що передбачає повне виведення ізраїльських військ з Гази і обмін заручників, що утримуються в Газі, на палестинців, ув'язнених в Ізраїлі, сказав він Reuters. У відповідь Ізраїль заявив, що пропонуючи корективи до плану, який запропонував президент США Джо Байден, Хамас тим самим фактично відкинув цю пропозицію. Інформагенція Reuters цитує ізраїльського чиновника, який заявив, що Хамас змінив усі основні та найбільш значущі параметри. За його словами, Хамас відкинув пропозицію про звільнення заручників, яку представив президент Байден. Крапку в цьому питанні мають поставити посередники з Єгипту та Катару, яким була передана офіційна відповідь Хамасу. Її текст поки не оприлюднюється. Південна Корея встановить гучномовці на кордоні з КНДР, через які буде транслювати новини та повідомлення проти режиму диктатора Кім Чен Іна. Таке рішення було прийнято на засіданні Ради національної безпеки Південної Кореї і стало відповіді на сміттєву атаку з боку Північної Кореї. Заходи, яких ми вживатимемо, можуть бути нестерпними для північно-корейського режиму, але вони відправлятимуть послання надії і світла північним військам і його народу, заявили в Раді нацбезпеки. Гучномовці раніше вже стояли на кордоні, але були демонтовані у 2018 році після історичної зустрічі лідера Північної Кореї Кім Чен Іна та тодішнього президента Південної Кореї Мун Дже Іна. Північно-корейський диктатор тоді заявляв, що готовий обговорювати питання покращення відносин між країнами, досягнення миру, процвітання і воз'єднання на Корейському півострові. Тепер такої готовності вже нема. Так, в січні цього року Кім Чен Ін заявив про готовність стерти в попіл Південну Корею у разі загрози, наказав прискорити модернізацію військових заводів та збільшити виробництво озброєння. З травня ж почалася сміттєва війна. 28 травня Північна Корея запустила 1600 повітряних куль зі сміттям та фекаліями. Тільки в ніч з 9 на 10 червня Пхеньян запустив через кордон 310 таких куль. Відновлюючи систему гучномовців, Південна Корея також вирішила посилити і паперову пропаганду. Скидання пропагандистських листівок із закликом до повалення режиму. Для цього південнокорейці, також як і пропагандисти з Північної Кореї, використовують повітряні кулі.
Затягування перемовин про припинення війни між Хамас та Ізраїлем може мати неочікувані наслідки. До цього протистояння на боці терористів може доєднатися ліванська Хезбола. Тобто війна на Близькому Сході стане повномасштабною. У середу Хезбола випустила найбільшу кількість ракет по Ізраїлю за один день. Це стало наслідком ліквідації Ізраїлем високопоставленого польового командира Хезболи. Взагалі, кожна війна особлива. Хто б міг подумати, що гучномовці будуть важливими елементом протистояння. Це ж війна – це традиції, які у кожній країні свої. Їх знання та використання не тільки дає перевагу в бою, але є і тим знанням, яке можна використати для припинення війни. Для ведення бойових дій необхідні професійні військові. Для їх завершення – історики. Переможемо! Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.